Чергова фіксація роботи виборчої дільниці номер 210-809 в селі Калини з самого початку показала всю неповноцінність виборчої системи. Жінка, що прийшла голосувати зі своїм чоловіком, до виборів допущена не була, хоча й адреса прописки залишалась в неї та сама. Комісія пояснює, відсутня в списках. Багато людей, які працюють за кордоном і мають або тривалий побут в Чеській Республіці, або десь за кордоном, вони є чомусь автоматично відізвані зі списку виборців. Треба було попередньо звернутися в дільничну комісію, тут дежурство було, вияснити, чи є вони в списку виборців, і дати заявку. Також Світлана зазначила і спосіб вирішення такої ситуації. Ми можемо видати бюлетень людині, яка не є на сьогоднішній день занесена в реєстр списку виборців, тільки сьогодні, якщо в нього є рішення суду. З цим же питанням було вирішено звернутися і до голови сусідньої виборчої дільниці номер 210-517. І вже на підході до Калинівської сільської ради знаходився чоловік, що нервово телефонував у пошуках інформації. Йому також не надали можливості внести свій голос. Я прийшов на виборчий комітет, мене взагалі немає в списках. В даний час давно вдома не проживав, але я вже більше місяця вдома. Просто сказали, що мене немає в списках, ідіть, будьте здорові. Голова комісії цієї дільниці Ярослав Медвідь також пояснює, чому такі люди можуть не з'явитись в списках. Люди виїжджають за границю, роблять побут, як казати, я не знаю, як правильно показати по-чеськи, приходять туй, і вони і там не можуть голосувати, то їх немає у списках. Вони мали зарані подати заяву на голову комісії, і ми б були в них внесли у списки, і не могли голосувати. Що цікаво, вже у Ярослава інформації про можливість звернутися у суд не було. Чому не інформують дільничі комісії, чому запропонований Світланою спосіб не зазначається в інформативних ресурсах, які мають повідомляти виборцям про їх права та обов'язки, залишається загадкою.